Вбивство офіцера СБУ в Волновасі розкрито. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. На своїй сторінці у Фейсбуці він розповів, офіцера розстріляли під час затримання трьох фур контрабанди. Її, оминаючи українські блокпости, бандити намагалися переправити на територію так званої ДНР. Затримано 11 учасників банди, 4 із них підозрюють у причетності до вбивства, пише Аваков. У них вилучено 9 автоматів, 6 гранатометів, гранати і патрони. Інших зловмисників шукають. Нагадаю, напередодні у Волновасі невідомі розстріляли працівника СБУ, який від поранень помер у швидкій.